Жили-були дід та баба, і була в них ко-ко-ко-ко-ко, курочка ряба. Одно, да, там курочка ряба. Одно, ко-ко-ко-ко. Одного разу курочка ряба знесла їм яєчко. Не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, щось хвостиком заділа, яєчко впало і розбилось. Дід плаче. У-у-у, баба плаче. А-а-а. А курочка кудаче. Не плач, дід, не плач, баба. Я вам знесу нове яєчко. Не золоте, а просте. Ось така казочка.